І я переконана, що всі, хто загинув на Майдані, всі, хто загинув зараз, захищаючи українську землю, вони стали янголами, які бережуть Україну і які дають нам важко, але цей шлях проходити. Недостатньо змін. Дуже важко живе сьогодні країна. Але ми просто зобов'язані вистояти. Можливо, щось треба було робити по-іншому. Але саме головне, що ми на вірному шляху. Цей шлях нам дається великими жертвами, великою кров'ю, великими надзусиллями. Але це праведний і чесний шлях. Шлях до свободи, шлях до того, щоб Україна стала справжньою, сильною, західною, демократичною державою. Ми пройдемо його, я вірю в це. Я думаю, що головне, що зараз мусить бути, всі мусять стати єдиною нацією, єдиним народом. І проходити, щепивши зуби, правильно ці випробування. Перемога буде.